сильно готовились к этому сопернику с Мариуполя. Ми дуже сильно готувались до цього супротивника з Маріуполя. Особливо після того, як вони обіграли Тернопіль у себе вдома. Дуже багато ми дивились ці ігри, аналізували. І команда Маріуполя показала там дуже пристойну гру. Всі хлопці атакуючі, як з дальньої, так і з середньої дистанції. Ми зробили відповідні висновки. У ті моменти, коли ми виконували те, що напрацьовувалось на тренуваннях, це приносило нам результати. А коли хлопці збивались на якусь незрозумілу гру, індивідуальну, а не командну, це зразу приносило дивіденди нашому супротивнику. Тому гра була рвана. Але завдяки тому, що в основному ми використовували те, що потрібно, ми отримали першу і другу перемогу. Ми знали, що дуже жорстка команда. Ми знали, що дуже жорстка команда, дуже незручний супротивник, домашні стіни, домашня площадка. Все це непримітні фактори, але дуже допомагають. Тому ми, чесно кажучи, не змогли дати достойний бій супротивнику. У нас опускалися руки при першій же жорсткій грі. Тому тут цей фактор, який зіграв на користь супротивника. Поэтому здесь этот фактор, который сыграл в пользу соперника.